Доброго дня! Мене звати Юркевич Дар'я. Я учениця 11 класу Южноукраїнської гімназії номер 1. Моя майбутня професія – юрист. Так, я розумію, що юриспруденція – це не зовсім STEM професії, але це зовсім не так, і зараз я спробую вам це довести. Один із моїх улюблених предметів в школі – математика, оскільки вона розвиває критичне мислення. Я вважаю, що юристам необхідно розбиратися в математиці, тому що це дає змогу їм мислити не тільки абстрактно, а й конкретно. В юриспруденції, так як і в математиці, застосовують одні й ті ж методи, цілі яких виявити істину. Тобто кожен правник вміє застосовувати на практиці індуктивний та дедуктивний методи, як, наприклад, Шерлок Холмс. Тобто вивчення математики формує в юристу його професійне мислення. Використання математичних методів значно розширює можливості юриста. Тобто кожен юрист повинен розбиратися в статистиці, вміти правильно обробляти дані та робити достовірний висновок. Тобто цінність спеціаліста, який вміє це все робити, значно зростає. Моє хобі – це перегляд фільмів мовою оригіналу, тобто англійською мовою. Один із моїх улюблених фільмів – це «Блондинка в законі». Саме він надихнув мене розвиватися не тільки в гуманітарній, а й в сфері точних наук. Miss Wyndham, what had you done earlier that day? I got up, got a latte, went to the gym, got a perm, and came home. Well, you got in the shower? I believe the witness has made it clear that she was in the shower. Yes, Your Honor. Miss Wyndham, had you ever gotten a perm before? Yes. How many would you say? 2 a year since I was 12. You do the math. You know, a girl in my sorority, Tracy Marcinko, got a perm once. We all tried to talk her out of it. Curls weren't a good look for her. She didn't have your bone structure. Oh. But thankfully, that same day, she entered the Beta Delta Pi wet t-shirt contest where she was completely hosed down from head to toe. Objection. Why is this relevant? Oh, I have a point, I promise. Then make it. Yes, ma'am. Chutney, why is it that Tracy Marcinko's curls were ruined when she got hosed down? Because they got wet? Exactly. Because isn't it the first cardinal rule of perm maintenance that you're forbidden to wet your hair for at least 24 hours after getting a perm at the risk of deactivating the ammonium thioglycolate? Yes. And wouldn't somebody who's had, say, 30 perms before in their life be well aware of this rule? And if, in fact, you weren't washing your hair, as I suspect you weren't because your curls are still intact, wouldn't you have heard the gunshot? And if, in fact, you had heard the gunshot, Brooke Wyndham wouldn't have had time to hide the gun before you got downstairs, which would mean that you would have had to have found Mrs. Wyndham with a gun in her hand to make your story plausible. Isn't that right? She's my age. Did she tell you that? How would you feel if your father married someone who was your age? You, however, had time to hide the gun, didn't you, Chutney? After you shot your father. I didn't mean to shoot him. I thought it was you walking through the door. Order, order! Order! Oh, my God. Oh, my God. Oh, my God. Bailiff, take the witness into custody where she will be charged for the murder of Hayworth Wyndham. In the matter of the state versus Brooke Wyndham, this case is dismissed. Mrs. Wyndham, you're free to go. Цей епізод доводить нам, що юрист повинен не тільки знати закони і вміти застосовувати їх на практиці, а й добре орієнтуватися у всіх STEM-предметах. Майже у всіх регіонах нашої країни поширено хабарництво. І невинна людина може сісти за грати за злочин, який скоїла інша особа, з більш високим соціальним становищем та більш налагодженими зв'язками. Я мрію захистити людей від несправедливого ставлення до них.